Суд оголосив перерву в розгляді справи екс-заступника начальниці Краматорського управління освіти Івана Полупана. На сьогоднішньому засіданні, яке розпочалося о 9 годині ранку, були присутні прокурор, обвинувачений та два його адвокати. Сам чоловік своєї провини не визнає, вважає її провокацією. Полупан вирішив використати своє службове становище в особистих корисливих інтересах з метою одержання неправомірної вигоди від Муравйова, який представляв інтереси ТОВ «Крамтеплопласт» під час укладення та виконання договорів підряду з ремонту закладів освіти в місті Краматорськ Донецької області. Сьогодні ми почали слухати процес, на якому ми прокурор зачитав обвинительний акт, і ми определили порядок розслідування доказательств по ділу. Порядок по даній категорії діла, вважаю, теж він стандартные, в первую очередь необходимо все-таки письменные материалы выучить, а в последующем уже допросить свидетелей, исходя из тех материалов, которые есть, задавать вопросы определенные, которые интересуют и сторону обвинения, и сторону защиты. Ну а в конце уже допросить самого обвиняемого. Нагадаю, 2 серпня Івана Полупана затримали співробітники Служби безпеки України при отриманні хабаря у 25 тисяч гривень. Гроші вилучили у службовому кабінеті посадовця під час обшуку. За словами прокурора Вадима Ганочки, посадовець вимагав у інженера однієї з будівельних компаній 38 тисяч гривень за підписання актів виконаних робіт у загальноосвітній школі номер 3. Якщо в суді провину Полупана доведуть, йому загрожує від 5 до 10 років за ґратами, з конфіскацією майна та позбавлення права обіймати посаду до 3 років. Наразі, за словами Івана Полупана, він не працює, перебуває на обліку в центрі зайнятості. Наступне засідання відбудеться 16 грудня.